Давайте ми всі піднімемося, будемо чекати невесту. Шановні гості, присядьмо, будь ласка, короткий час. Молоді будуть стояти. І так, перед нами молода пара. Вадим Губарик і Лілія Козуб. Молоді, прекрасні, гарні люди, які вирішили створити свою сім'ю. Знаєте, я радуюсь тоді, коли в нашій церкві створюються сім'ї. І кожен рік, як мінімум 30 сімей, створюється в церкві нашій. І я радуюсь тоді, коли сім'ї народу Божого є сильні сім'ї, благословенні сім'ї. Я люблю казати, сильна сім'я – це сильна церква. Сильна сім'я – це сильне государство. Але якщо сім'ї не сильні, якщо там постійні конфлікти, якщо сім'ї розпадаються, отака буде церква, таке государство. І тому наше бажання, щоб Вадим і Лілія, вони були благословені Богом. Щоб це була сильна, щаслива і благословена сім'я. Від сьогоднішнього дня вони наступають на нову дорогу, по якій вони ще ніколи не ходили. Вони отримують новий статус, вже як чоловіка і дружини. Ви розумієте це? Ви знаєте, Біблія каже, горе непокорним синам, які заключають союзно без мене, діяли совіщання, не по духу моєму. Ви знаєте, біда в тому, тоді, коли молоді люди создають сім'ю і роблять це без Бога. І ми не раз задаємося питанням, чому буває сім'ї розпадаються? Чому та епідемія зайшла даже в церкву, в християнство, що розпадаються сім'ї? Щось неправильно зроблено. Коли все робиться правильно, коли з Божим благословінням, таку сім'ю благословляє Бог. Така сім'я буде щаслива, благословенна. Такий чоловік буде спішити додому, до своєї дружини, тому що там любляща дружина його чекає. А там, де миру немає, де конфлікти, де робиться щось неправильно, де зроблений неправильний вибір, там буває трагедія. І тому дуже важливо, щоб молоді люди правильно підійшли до шлюбу. Знаєте, мені подобається, хтось сказав, шлюб – це священний союз двох людей протиположної статі, оснований на любові і на все життя. Якщо це священний союз, то я бажаю, щоб молоді люди завжди приходили до нього по-священному, серйозно відносилися. І коли серйозно відносяться, такий шлюб благословляє Бог. В російському перекладі мені подобається, хтось сказав, брак – це не контракт, заключений ради вигоди или ради тілесного удовольствия, заключено короткое время, готовое к быстрому расторжению. Это обещание верности, которое дается пред Богом и на всю жизнь. Ви чуєте? Обещание верности, которое дається перед Богом и на все життя. Вадим і Лілія, ви хочете Божого благословення? Скажіть, будь ласка, як надовго ви хочете об'єднати свою долю, создати сім'ю? На місяць, на рік, на два чи на все своє життя? Ви чуєте, вони нуждаються в благословенні Божого. І вони своїми устами сказали про те, що вони хочуть об'єднати свою долю на все своє життя. Видаєте, сила в наших устах. Коли наші уста це промовляють, проголошують. І коли наше серце на те настроєне, з самого початку, раз і назавжди, як часто коли дають обіцяння друг другу, кажуть, поки смерть не розлучить нас, або поки Христос не прийде, не забере нас від цієї землі. І тому моє бажання, щоб вони були щасливі. Там, де Господь, там радість, там мир, там благословення. Де Господа немає, там успіха нема, там благословення нема.
Там радості нема, там щастя нема. Бо Бог є любов. Там, де Бог, там є любов. І тому давайте ми сьогодні в нашій молитві запросимо Господа, щоб Господь благословив цю молоду пару. Щоб Господь сьогодні з'єднав їх. Брат Вадим Матюк буде давати шлюбне наставлення. Помолимося за нього, щоб його Бог благословив. Дав йому мудре серце, сказати те, що їм край необхідне. Я знаю, любий, хто буде давати шлюбне наставлення, не зможе все сказати. Ви знаєте, Біблія дуже велика, правда? Там багато є місць, слава Боже, яке говорить для сім'ї, щоб сім'я була щаслива. Але я вірю, що вони будуть читати Боже Слово, будуть жити по Писанню. І молода пара, які живуть по Писанню, по Слові Божому, коли вникають в Боже Слово, так живуть, вони будуть щасливі і благословенні. І так Христос сказав, без мене ви не можете робити нічого. І ми нічого не можемо робити без Господа. Давайте ми встанемо наші ноги. І прославимо ім'я Господнє, просимо, Боже, благослови цю молоду пару. І брата Вадима, який буде та шлюбне наставлення, молився. Боже, даже, ми тебе щиро дякуємо, Господь, за мир до неба, час спокійний. Над нами налітають ракети, Господь, не чути ніяких сирен. Боже, даш, ми живемо в цій країні, де мир, спокій, благополуччя. Дякую тебе, Господь. Я знаю, що молоді люди і на Україні там так само об'єднують свою долю, створюють сім'ю. Але є місця, де є переживання, де є трудності, як це все зробити, Господь. А в нас сьогодні мир, спокій, благополуччя. Дякую тебе, Господь. Боже, наперед нами ця молода пара, Вадим і Ліля. Вони своїми устами сказали про те, що вони хочуть об'єднати свою долю на всі дні свого життя. І вони нуждаються в твоєму благословенні. Сьогодні їм треба твоє благословення, Господь. Тому благословити їх, Ісус. Сьогодні, Господь, з'єднайте їх, Господь. Ти будеш сочитувати, Господь. А брат Вадим буде давати шлюбне наставлення, благословити його. Як служити, Господь, дай йому мудре серце. Сказати їм те, що їм край необхідне, Ісус. Я знаю, що кожен із нас, хто дає шлюбне наставлення, знаходиться в переживанні, Господь, наш Бог. Я тебе прошу, благослови сьогодні з нас всіх. Весь твій народ благослови. Кому треба сьогодні об'єднати, або кому треба, Господь, згадати свої бітниці, Ісус дорогий, і обновити їх, благослови, Господь, дай бути уважними до Твого слова, Ісус дорогий. Ми всі нуждаємося в Тобі, без Тебе нічого не хочемо робити. Тим більше таке важливе служення, як вінчення, Господь. Ми хочемо, щоб Ти був в центрі, Господь, і Ти благословив цю малу, Ти їх звінчав, і прославився Ти через нас і в нас. Ти достойний слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, сідайте, а брат Вадим буде давати шлюбне наставлення. Хай Бог благословить. Дорогі дві родини, родина Козупів, родина Губариків, всі присутні, церква, я хочу вітати вас сьогодні. Сьогодні добрий, прекрасний, мирний день. Бог дав нам жити в добрі дні, коли ми чуємо голос, голос невісти і голос жениха. Це є так прекрасно, ви знаєте. Це є мирне небо. І навіть Бог з милості своєї дав добру погоду. І за це дяка Богу. Розумію, що сьогодні ми прийшли з вами, щоб ця радість була повна. І благословені були наші діти. Я хочу зачитати Слово Боже. Це буде перша книга Битіє, один вірш, передостанній вірш з другої голови. Говориться таке слово. «Потому оставить чоловік отця свого і мать свою, і прилепиться к жені своєї, і будуть одна плоть». І будуть одна плоть. Я би хотів би звернутися до вас, батьки. Був час, коли ви прийняли дітей ваших як дар від Господа, як подарунок від Господа. І діти – це є благословіння. Сьогодні дивитися нам так красиво, ви знаєте, вони молоді, хороші. Але були дні, коли ви не спали ночі, коли ви плакали над ними, коли ви ждали їх пізно вдома, молилися за них. І ми розуміємо це, але пройшли ці дні. І сьогодні цей благословенний день. І я би хотів би запитати вас, дорогі батьки, чи ви готові відпустити ваших дітей в цю нову невідому дорогу? Я знаю, нелегко. І це слово я зачитав, яке сказав перший чоловік Адам. Він, знаєте, він
не мав матері і тата, він був созданий по образу Божому. Але він сказав таке пророче слово. Каже, оставить чоловік батька, матір і пристане до дружини своєї. І вони стануть одна плоть. Таке оприділення Боже. І Адам розумів це. І він це сказав. Я би хотів би запитати перше сестру Ніну Миколаївну. Чи ти готова відпустити Вадима і благословити його, щоб вони мали повне Боже благословення? Якщо так, скажи своє слово благословення. Хай благословить тебе Господь. Мама сказала, що це нелегко є. Ми розуміємо, що це є нелегко. Але ми розуміємо, що це життя і це на благословення. Вона хоче мати Лілю, як за невістку свою. І це добре. Розумію, що це радість зі слізьми. Коли вони заходили, коли вони обнімалися, коли вона цілувала свого сина, я бачив її сльози. Ви знаєте, хай ці сльози радості і благословення будуть на все життя найменшого її сина. Звісно, я вас хочу запитати, Юрій Юрійович, Наташа Михайлівна, ви також ростили свою доньку. Я, ви знаєте, одного разу спитав, чия дочка це така хороша? Вони кажуть, це Козубів. Я думаю, якось я не замітив, як вона виросла. Але ви замітили, я розумію, що все життя її перед вами. Я хотів би почути і від вас слово, слово благословення на цю їхню життєву дорогу. Благословляєте, чуєте, Вадим, Ліля. Це є велике благословення. Сідайте, будь ласка, коли вас благословляють батьки. Це добре, це добре. І ми розуміємо, що це по Слову Божому, хоча нелегко є. Вони будуть приїжджати до вас, вони будуть питати, дзвонити, як варити, як поступити. І це правильно. Ви можете дати совет, ви можете допомогти фінансово, ви можете давати різні совети свої. В будущому дітей глядіти, внуків своїх, це все добре, це все добре. Але вони будуть, це окрема сім'я. Це окрема сім'я, яка буде жити віддільно. Можливо, дасть Бог життя, може, разом будете жити. Але ви повинні розуміти, що це є віддільна сім'я. І хай Бог благословить. Читаю Слово Боже. Читаю Слово Боже Луки. Шостий розділ. 47-й вірш говориться таке слово: «Всякий, приходящий ко мне і слушающий слова мої, і исполняющий їх, скажу вам, кому подобен. Он подобен чоловіку, строящему дом, который копав, углубился и положил основание на камне. Почему, когда случилось наводнение, и вода наперла на тот дом, то не могла поколебать его, потому что основан был на камне». Ми розуміємо, що сьогодні народжується нова сім'я. Вони починають будувати свій дім, як і духовний, так і тілесний. І ми розуміємо, що основа є в нас одна. Написано, нема основи іншої, крім основи Ісуса Христа, Сина Божого. І це ми бачимо, що це вони вибрали. Коли ми бачимо їх в Домі Божому, був час, вони прийняли хрещення, вони дали обітницю служити Богу. І це були теж радісні дні. І прийшов момент, коли вони в Домі Божому. Розумію, що основа в них правильна. Основа в них правильна. І вони починають будувати цей дім. Але як будувати? Ви знаєте, різні будівлі є. І різні стройки ми бачимо. Ви знаєте, коли я був в Індії, я бачив стройки такі, що недокінчені. І там не одна, не дві таких було будівлі. І я почав, знаєте, питати, а чому так буває?
Одна кімнатка ніби закінчена, а остальне все, знаєте, так бетон і арматура. А вони кажуть мені, слідуюче покоління, якби слідуючі діти будуть продовжувати, а там ще внуки будуть другий етаж зводити. І так вони строять. Розумію, що тут в Америці ми не так строїм бачимо. І стройки, не, будівлі не такі. Коли починають, вони закінчують їх. Розумію, що фундамент у вас правильний. Правильний фундамент. Але питання в мене буде до вас, дорогі мої. Чи по-доброму нраву ви сьогодні? Чи по любві ви сьогодні перед народом Божим і в церкві Божій? Ви знаєте, бувають всякі обставини, і ми бачимо, що навіть не по любві браки є, але по любві, коли созидається сім'я молода, це вона созидається правильно і по Біблії. І тому-то я маю запитати вас. Я вже вас питав, я розумію, що навіть на очах ваших написано, що ви по любві сьогодні. Але я хотів би спитати тебе, Вадим, можливо, ти бачив багато дівчат, але одного разу ти побачив, ось вона, ось та, з якою я пройду все життя. І що-то в серці підсказало тобі, що це вона. І ти зробив предложення. Чи по любві свого серця ти зробив це добре предложення? Якщо по любві, то скажи своє слово. По любві, хай Бог благословить. Ти сказав це перед Богом і перед народом Господнім. Це є добре. Також, Ліля, до тебе в мене є звернення. Чи ти по любві дала йому відповідь? Я розумію, що багато є хлопців, і багато ти бачила, можливо, ти представляла собі, який він буде той мій. Але прийшов момент, і щось в серці тобі сказало. Ви знаєте, навіть мудрий Соломон, він каже, я не розумію, як це проходить. Але серце підсказало, що Вадим – це мій. І чи по любві ти йому дала відповідь? Якщо по любві, то скажи своє слово. Так, по любві. Хай Бог благословить ваше слово. Я буду читати далі Слово Боже, яке записано в Коринфянам, 13 розділ. Говориться таке слово в російському перекладі. 13 розділ, 4 вірш. Любов довготерпіт, любов милосердствує, любов не завідує, любов не превозноситься, не гордиться, не безчинствує, не іщет свого, не роздражається, не мислить зла, не радується неправді, а сорадується істині. Все покриває, всьому вірить, всього надеется, все переносит. Любов никогда не перестает. Любов никогда не перестает. Ви розумієте, що цю будівлю, яку ви сьогодні починаєте строїти, її треба строїти по Слову Божому. Коли ви будете поступати по Слову Божому, тоді будівля ваша буде тверда і правильна. Ви знаєте, можливо, перше слово, яке я зачитав, «любов довготерпить». Любов довготерпить. В свій час Іаков, який так, ви знаєте, втікав від брата свого і там сів біля колодця. І туди приходили стада, туди приходили пастухи з стадами своїми. І Іаков побачив Рахіль, прийшла Рахіль. І коли він її побачив, Рахіль, то я думаю, що щось в серці його теж підсказало. І він зволнувався. І навіть він спитав, а чого ви не поїте овечок цих, яких привели? І йому кажуть, ну, зійдуться всі люди, всі пастухи, а камінь великий там на колодязі, його треба відвалити, і тоді ми будемо поїти. І ви знаєте, коли він це почув, написано Іаков, він пішов і відвалив цей камінь. Сам відвалив. Був фізично крепкий чоловік. І коли він відвалив цей камінь, написано, напоїв оцих овечок. І коли побачив Рахіль, написано в Слові Божому, він підійшов до неї, поцілував її і заплакав. І заплакав.
Але коли його привели вже в дім Лавана, то Слово Боже каже, що він почав працювати там, в Лавана, в цього чоловіка. І коли він вже деякий час працював, то Лаван каже, ну, я хотів би тобі зарплату дати, чи будеш ти безплатно працювати в мене? І тоді цей муж Божий, Іаков, каже, я буду в тебе працювати 7 років за меншу дочку твою Рахіль. Чуєте? Сам назначив собі 7 років. Каже, я буду працювати тобі 7 років. І 7 років цих він працював за Рахіль. Пас отару, тестя свого. Але не просто пас, ви знаєте. Але в кінці Слово Боже каже, ці 7 років йому промайнули, як декілька днів. Чуєте, що робить любов? А чому вони так проминули? Тому що написано, тому що він любив Рахіль. Він любив Рахіль. І ці 7 років навіть не показались йому як за 7 днів, а як за декілька днів. От що робить любов. Ви знаєте, любов довго терпить. Розумію, що коли ви будете строїти свій дім, своє якби господарство маленьке, написано, любов милосердствує або робить милість. Я знаю Вадімового тата давно, і я знаю, як він любив робити добро. Я думаю, що ця риса характеру і передалася тобі, Вадім. Ви знаєте, роблячи добро, ми в цю стройку свою вложуємо такі кирпичики, які, ви знаєте, які наш дім роблять світлим. Або я сказав би, добрим роблять, крепким роблять. Цей дім, який, якщо ви будете робити добро або милосердя, не жити тільки для себе, розумію, що це буде благословіння вам. Буде благословіння. Недавно я говорив з одним братом, і він, починаючи тут в Америці життя, бізнес, ніби так все хорошо пішло. Каже, але його товариші, вони займалися будівництвом, і так пішла справа, що вони в них все забрали. І вони вирішили переїжджати в другий штат. І ви знаєте, вони позвонили до нього, до цього брата, і кажуть, ну нам треба гроші, щоб переїхати, ти, ну займи нам гроші. І ви знаєте, що він подумав? Ну, зайняти то зайняти, але назад, каже, я не думаю, що вони колись прийдуть. І от на зустрічі цій, коли вони зустрілися, він, знаєте, він взяв ці гроші з собою і каже, коли ми приїхали, там на парковках зустрілися, то, каже, вони на коліна стали і почали просити, займи нам ці гроші. І він каже, я розумів, що це буде надовго, а може й назавжди. Але ви знаєте, каже, я коли подивився, коли вони на коліна впали, і я підняв їх, я не міг їм це дати, не дати. І каже, я дав їм ці гроші. І каже, потім ще аварія в дорозі случилась, я мусив покрити їм ту аварію. І каже, вони виїхали в другий штат, і я таки це забувся. Але пройшли роки. І він сам попадає в таку ситуацію, де лишається всього. Всього лишається. І каже, лишився всього, майна, все, що набув. І каже, мені прийшло на пам'ять, я ж колись помагав. Я робив добро. І Бог так перевернув його ситуацію, що він, знаєте, став багатим ще чоловіком. Так Бог робить. Написано в Іова, є таке слово, що благословіння погибаючого прийшло на мене. Ви знаєте, роблячи добро, ми благословіння приносимо на свою сім'ю. Нехай в вашому домі багато буде цих кирпичиків, знаєте, благословіння. Робіть добро людям, робіть добро ближнім. Написано, що любов не заздрить. Ви знаєте, можна заздрити в цій країні, ну, є чому заздрити. В одного лучша квартира, лучший дім, лучша машина, лучший телефон і все інше. Ви знаєте,
коли ви будете заздрити, заздрить – це таке, що воно не будує вас. Воно не збудує вашу сім'ю. Навчіться жити або довольствуватись тим, що у вас є і що вам Бог дає, що вам Бог дасть. Навчіться цим бути довольні. Ви знаєте, можна укорити чоловіка, що ти мало заробляєш, що другі більше можуть собі дозволити. Ви знаєте, ніколи, ніколи не давайте такого в серці своєму місця тому, щоб докорити один одного. Що моя дружина не така, чи мій чоловік не так, чи ще щось інше. Не дозволяйте собі, ви знаєте, принизити гідність один одного. Не робіть ніколи цього. Я розумію, що життя буває нелегке. Нелегке життя буває. І бувають різні ситуації. Але навіть щось колись у вас не вийде. Вадим, похвали свою жінку. Навіть коли суп буде нехороший чи пересолений, скажи, другий раз буде краще. Другий раз буде краще. Так само ти, Ліля, Вадима, коли він щось зробить не так, зробить якусь помилку, не старайся йому говорити зразу. Вадим, це неправильно, це не так. Треба було по-іншому поступити. Найди момент в своєму житті, найди день, коли сказати. Він зрозуміє тебе. Він зрозуміє тебе. І зробить набагато краще. Набагато краще. Навіть коли він щось постарається приготувати на кухні, не препятствуй йому. Ви знаєте, коли чоловік щось готує на кухні, то вся кухня грязна буде. Я не знаю, як та страва буде, вона вкусна чи ні, але кухня вся буде грязна. Тому-то не препятствуй йому в цьому. Хай він зробить. І ти похвали йому, якщо зробить плов, і якщо він буде недобрий, скажи, другий раз буде лучший. Нехай мудре серце в тебе буде і в цьому питанні. Не принижуйте гідність один одного перед людьми. Це неправильно. Коли жінка каже на чоловіка свого, перед дружками своїми, перед подружками, що він не такий, він ще щось, не говоріть такого. Не ображайте один одного, старайтеся мирно і хорошо рішати всі проблеми вашого життя. Всі проблеми. Звісно, фінанси, треба фінанси. І треба заробляти, треба заботитись про сім'ю, я розумію. Але фінансів треба, я вам скажу, багато заробляти і багато тратити. Якщо тільки заробляти, нема в цьому користі. Багато заробляйте і багато тратьте. Багато заробляйте і багато тратьте. Розумію, що це життя. І так складено, що більшість або така основна нагрузка – це є на чоловіка, щоб заробляти і заботитись про свій дім. Мудрість народна говорить так, що жінка тримає три угли свого дому. А один, один вже і так продержиться. Якщо три надійно стоять, то один вже може і так. Звісно, розуміємо, що мудра жінка мудро управляє своїм домом. А не мудра, написано, що може і розвалити те, що є. Хай вас так не буде. Хай вас буде мудрість в тому. Розумію, що пройде життя, і у вас появляться дітки. Ми будемо просити цього, ми будемо молитися, щоб у вас були дітки. Дітки – це є нелегко. Це є нелегко. Але це є благословенно. Мати дітей – це благословенно. Написано, блажений чоловік, який наповнить ковчан свій. Блажений. Вас було нелегко годувати. Нелегко виховувати. Але Бог благословив, дав сили батькам. І ми бачимо те, що бачимо сьогодні. Тому-то не бійтеся приймати дітей від Господа. На одному весіллі, ви знаєте, старушка одна, мама багатодітна, багато внуків, має правнуків, і вона таку річ сказала, я це заповнив. Каже, Бог дає душу, і Бог дає на душу. Бог дає на душу. Бог піклується. Да, ми піклуємося з своєї сторони, як батьки, ми розуміємо це. Ми маємо це робити. Але в Бога є особлива забота на кожну людину і на кожну душу. Хай Бог і вас благословить, і будьте мудрими в цьому питанні. Розуміємо, що
життя нелегке буває. Ви знаєте, життя нелегке буває. Бувають різні ситуації. Буває, що ми робимо помилки. Але як правильно, коли ми ці помилки вирішуємо один між одним? І навіть, як написано в Слові Божому, що ми вирішуємо до того, коли зайде сонце. Ви знаєте, мудрий Соломон, він коли построїв храм, це був такий, ну, величественна така будівля була, це було золото, це були самі дорогі матеріали, з якого можна було построїти. І коли Соломон це все построїв, і коли він молився, то він сказав таке слово. Каже: Господи, коли пройдуть роки, і коли народ твій, ізраїльський, відступить від тебе, і, можливо, вони будуть десь в полоні далеко, то ти, Господі, почуй молитву їхню, коли вони будуть там, в полоні, молитися до тебе і взивати до тебе. І коли вікна вони свої відкриють тут в сторону Єрусалиму, в сторону храму, і будуть просити в тебе прощення, то, каже, ти почуй з неба їх. Так молився Соломон. Ви знаєте, коли ви будете будувати свій дім і будете робити помилки, спішіть примиритися один з одним. Ніколи не пізно просити прощення один одного. Навіть я скажу, якщо жінці тяжче, хай чоловік перший скаже. Можливо, навіть ти будеш невиновний, Вадим, ні в чому. Але скажи: прости мені, Ліля, щось не так я, може, зробив. І в цьому нехай буде у вас мудре серце. Коли ви будете склоняти коліна перед Богом, щоб ви вільні були і щоб ви мали мир в своєму домі. Це є так важливо, коли ми просимо прощення один одного. Я вам скажу, не можна життя так прожити, щоб не було ніяких ошибок, щоб не було помилок ніяких. Ми розуміємо, що це є життя. Що це є життя. І як важливо, навіть сам Соломон молився, каже: Господи, коли народ твій згрішить, і коли вони будуть в полоні, я прошу тебе, ти почуй з небес святих своїх. І коли вони будуть молитися, коли вони будуть говорити це слово, Соломон просив, щоб Бог дав відповідь. І це є важливо, дорогі мої, і це є правильно, просити прощення один одного. Розумію, що, можливо, і у вас будуть такі ситуації, але ніколи не віддаляйтесь один від одного. Завжди будьте разом, моліться разом, благословіння приймайте разом, якщо якась скорбота, разом це переносьте. І не таїть це, знаєте, в собі якось так, а говоріть один одному. Говоріть один одному. Поставте чай, сядьте навпроти і розкажіть, і вам буде легше, і Бог буде з вами. Розумію, що Бог буде з вами і благословить вашу сім'ю і вашу родину. Ми наближаємося до того, щоб звершити основну частину молитву за наших молодих. Розумію, що скільки б я не говорив, воно, можливо, колись вони передивляться і вспомнять яке слово, а можливо й забудуть. Нехай Боже благословення буде на них. Нехай Божа благодать, ви знаєте, і благословення батька, який сказав благословення перед своїм відходом, нехай почиє на наймолодшому його сині. Це є так, ви знаєте, дорого, благословення Боже. Я розумію, що бувають такі ситуації, холостяки працюють, заробляють і нічого не мають. Ви знаєте, і нічого не мають. Але коли вже з'їдається сім'я, ніби ті самі гроші приходять в хату, ніби все те саме, але якось і нову машину покупляють, і мають гроші, і мають куди поїхати, і дім купляють. Бог сім'ю благословляє, ви знаєте. Бог благословляє сім'ю. Нехай благословить Бог і вашу сім'ю. Я вам скажу, буде порядок молитви. Молоді, Вадим і Ліля, ви готові по Слову Божому, будувати свій дім.
Якщо ви готові по Слову Божому, на основі Слова Божого, на твердому основанні будувати свій дім, я би хотів би, щоб ви дали один одному свої праві руки. Це так гарно, це так красиво. Ви знаєте, розуміють вони, що вони є діти Божі. І нехай Божа благодать і Боже благословення буде на них. Ми йдемо до того, щоб звершати молитву. Порядок молитви буде такий. Молоді стануть на коліна. Вадим, Ліля. Ліля помолиться перша. Вадим за нею помолиться. Я би просив би, не ограничуйте себе в молитві. Кажіть Богу те, що у вас є на серці. На якій мові ви будете молитися? Моліться серцем своїм. І просіть в Господа. І Бог дасть вам. Це є один момент в житті, один день, коли дано вам таке велике право просити в Господа те, що у вас є на серці, і благословення на все своє життя. Помолиться Ліля, помолиться Вадим. Помолиться Ніна Миколаївна, мама Вадима. Помолиться Наташа, сестра Наташа. І помолиться Юра як тато і благословить своїх дітей. Після того я звершу молитву, і старший пастор наш, Кальчик Олександр Семенович, звершить заключну молитву також з рукопокладанням рук. Нехай Бог благословить вас. Якщо можете, дружки, візьміть букет, а ви станете на свої коліна і будемо звершувати молитву. Навіть прошу друга, щоб ти послужив мікрофоном. Павло, послужи, будь ласка. Дякую. Всі, давайте встанемо всі на ноги свої. Lord, thank you for this amazing, beautiful day that you have given us today, Lord. I pray that you bless the rest of the day and everybody that has come here today, Lord, that loves us enough to show up for us, Lord. Lord, I pray that you let us get through these prayers, Lord. I thank you so much for everything that you have given me in my life, Lord. I've been so extremely blessed by you, Lord. Lord, thank you so much for giving me Vadim. He's the man I've always prayed for, Lord, and I couldn't have asked for a better person in my life. Thank you so much, Lord. He is so patient and he is so kind. Thank you, Lord, that he loves me so much, Lord, that he's willing to marry me. Lord, I pray that you bless him in his life, Lord. I pray that you bless him as a husband, Lord. I pray that you bless him as a man and as a dad one day. I pray that you give us a lot of beautiful children, Lord, that follow in your footsteps, Lord, and that they love us so much and we love them more, Lord. I pray that you give both of us the wisdom, Lord, to keep going in life together. I pray that you let us grow together, Lord, even through the bumps in the road. Lord, I know we are not perfect, Lord, but I pray for your help. I pray that you help us, Lord, get through all of our arguments, Lord, and all of our bumps in the road, Lord, and that every single time we have one, Lord, we come closer and closer to you. I pray that we put you in our family, Lord, as the front and center, Lord, and we always turn to you whenever we need anything. I pray that I'm a good wife to Vadim, Lord. I pray that I build a home that he wants to come home to every day. I pray that I'm patient, Lord, and I'm kind, Lord, and I pray that you lead me with wisdom to be a wife, Lord, and to be a mother one day.
Lord, thank you so much for everything that you have given me. You have blessed me so much in my life. I could not be more thankful. Thank you so much that you have been with me through all of my struggles, Lord, all of my pains and all of my trials. Thank you so much, Lord, for protecting and redeeming everywhere he goes, Lord. Even if he's on top of a tree, you still protect him. Thank you for keeping him strong for us, Lord. I pray that you give him wisdom to keep going in life. And Lord, I know that if his dad was here today, he would be so proud of the man that he has become. Because I know I'm very proud, Lord, and I'm very excited to marry him, Lord, and be his wife. I pray that you give us a lot of blessings, Lord, and I pray that you bless every single person here that showed up for us, Lord. Whatever is going on in their life, Lord, I pray that you answer their prayers. I pray, Lord, that you give them whatever they're asking for. Thank you so much, Lord, for my parents. I've been so blessed with a mom and a dad, Lord. Have been so good to me for my entire life, Lord. Thank you so much for my mom. She's the most loving and strongest person I know. Thank you, Lord, that she's always by my side whenever I need her, whenever I need someone to talk to. Thank you, Lord, for my dad. Thank you that he protected two girls his entire life, Lord. And even though he's giving one away today, Lord, I pray that you never let him feel alone. And Lord, I pray that you never let my parents feel alone. I pray that we are good children to them, Lord, and that we visit them a lot, and that we never forget about them. Thank you, Lord, for Vadim's mom as well. She's the strongest person I know, and she's been through so much in life. And she welcomed me so well into her family, even though I was a nobody, nobody to them. Thank you, Lord, so much that they have all welcomed me so well. Redeem his mom and his siblings, Lord, I feel very loved. Thank you for my siblings, Lord, as well, that have always been there for me. Thank you, Lord, for everything that you have given us today. I pray that you bless the rest of this day, Lord. And I pray that your blessing comes upon every single person here. I pray that you protect us, Lord, for the rest of the day so that everything goes well and every good thing goes by your will. Thank you, Lord. Amen. Боже, ставши перед тобою у цей час, тебе хочу щиро подякувати за те, що ми дожили до цього часу. Боже, твоя любов велика. Я це бачу кожен день. Ти нас ніколи не оставляв, Боже. Даже як тата не стало, ти завжди з нами був, Боже. Тобі хочу подякувати, що ти даш п'яду цього чашу жив. Дуже, Боже, ти бачиш, скільки раз ми може тут вже не було б, але ж твоя рука охороняє. Боже, я не достоїн стояти на цьому місці, лише тебе хочу подякувати, що ти даш п'яду. Тут став з Лілією, Боже, ти бачиш неї. Ти бачиш, яка вона добра дівчина, Боже, вона буде моєю жінкою. Я дуже дякую, що ти послав неї в моє життя. Боже, ти бачиш, в неї серце дуже добре. Боже, вона терплива, Боже. Вона ніколи не крикнула, ніколи нічого не сказала напроти мене. Боже, я тобі дякую за неї. Боже, дай, щоб вона завжди така осталася. Боже, посилай неї мудрість. Боже, посилай неї любов. Боже, дай неї терпіння. Боже, і дальше вона підказала, де треба підказати мені. Боже, я тобі дякую за це. Я прошу і для мене, Боже, дай мудрість, як голова сім'ї, Боже, щоб я знав, як поступати, щоб я знав, як сім'ю ввести, щоб ми завжди були близько з тобою, Боже, щоб ми чули твій голос, щоб ми жили по Біблії, Боже, ми ніколи не забували ходити в церкву, Боже, дай, щоб ми завжди спішили допомагати церкві, Боже, і де треба допомогти, щоб ми допомагали, Боже. Ти бачиш мою маму, Боже, їй нелегко буде. Вона буде сама, Боже. Дай, щоб вона ніколи
не почувствувала, що вона сама Боже, да, щоб ми ніколи не забували неї провідувати, Боже, і такі, якщо такий час прийде, щоб я міг і до себе неї взяти, Боже. Забіри від неї страх, Боже, дай неї силу, Боже, благослови неї. Я тебе прошу, дивись, скільки вона мені зробила. Боже, не раз я чув, що вона в кімнаті плаче за мене. Боже, вона стала, як мама і тато для мене. Я тебе прошу, Боже. Дай неї сили, Боже, дай, щоб ми завжди неї посвятили, Боже, щоб ми ніколи не забували та їздити, Боже, я тебе прошу. Ти бачиш лінних батьків, Боже, вони мене до себе взяли, як свого сина, Боже. Я тебе прошу, щоб вони виросли таку дівчину, що вона боїться тебе, Боже, вона тобі служить навсігда в церкві, Боже, я тебе прошу. Благослови їх, посилай їм теж мудрості. Якщо треба нам і щось підказати, щоб вони правильно могли підказати, Боже, я тебе прошу. Якщо ти нас благословиш дітками, Боже, дай, щоб я як тато міг їх виростати в цьому слові, Боже, щоб вони любили церкву і тобі служили, Боже. Як Ліля, як мама, щоб їх виростала теж, щоб вона вдома з ними була, Боже, їх правильно виховувала. Я тебе прошу, Боже, і надалі. Благослови нас, ми просимо Твого благословіння, Боже, на цей день і навсігда нашу життя. Боже, я Тебе прошу, благослови і другу частину, благослови всіх, що сюди прийшли, Боже, воздай їм. Ми Тебе просимо, хай буде все по Твоїй волі. Амінь. Господи, я Тебе благодарю за цей день, що ми його дождалися. Я Тобі дякую за життя, дароване Тобою. Я Тобі дякую за спасіння, дароване Тобою, бо якби не Ти, ми тут би не були. Господи, я Тебе приглашаю. Я знаю, що Ти тут. Іди разом з нами туди, Господь, Ти будеш моїм найкращим другом. Тебе не завжди був найкращий друг. Господи, я Тебе так благодарю. Я недостойна Твоїх милостей, Господи, що Ти мені зробив в моєму житті. Я Тобі дякую, Господи, за Твоє отцовське благословення. Вже 10 років, як я одна, я не одного дня не бачила, щоб Ти мене оставив. Як мені було тяжко, Ти мене ніс на руках, мене й моїх діточок. І Ти мені їх доніс і донеси, Господи. Я вірю, що Ти мені їх донесеш. Господи, настав цей день. Я Тобі дякую за всій народ, який прийшов, за братів, сестер. Я Тобі дякую, що вони прийшли, щоб розділити разом з нами і попросити Твого отцовського благословення. Господи, вони благословені Тобою. Я Тебе прошу, благослови їх. Я нічого не хочу. Я тільки хочу, щоб Ти їх вів своїми дорогами. Щоб вони ніколи не оставляли Тебе, Боже. Я знаю, що Ти їх не оставиш, якщо вони Тебе не будуть оставляти. Господи, щоб вони спішили у Твій дім. Щоб вони, Господи, оце служіння несли надалі, як вони, яке вони несуть. Мене всі ашери. Я Тобі така благодарна, що вони спішать. Що вони, Господи, щоб не пропустити, а зарплата буде та сама. Господи, я Тебе благодарю, що вони в церкві. Благослови Вадімчика, мого синочка. Благослови Лілічку. Я Тобі так благодарна, що Ти їх долі з'єднав. Що вони, Господи, в одній церкві, що мої очі будуть бачити їх. Вони до мене будуть приїжджати. Я така рада, Господи, я така рада, Боже милосердний, що Твоє отцовське благословення, воно не оставило мій дім, Господи. Я Тебе благодарю за всіх діток моїх, яких Ти їх поладував. Ти мені вже дав 2 невістки і 2 зячі. Боже, вже мене тепер 8 дітей. 9 онуків. Це Твоє багатство, Господи. Що мені ще просити? Тільки молитися. Я буду молитись за їх. Благослови їх, якщо Ти їм даси діточок. Я Тебе прошу, Боже, дай, щоб вони були благословені Тобою, щоб вони були красиві, такі, як вони. Господи, я Тебе прошу,
Благослови моїх сватів Юру і Наташу, Боже, їхні сім'ї, і дай нам жити правильно і служити Тобі. Господі, приглашаємо Тебе на другий пір. Благослови Вадіка, який сочитував, Сашу, Господі, всіх служителів і всій народ. Я Тебе прошу, Боже, останься з нами до кінця. Тобі слава за все. Амінь. Батько наш Небесний, Господь, цей особливий день, Господь, який в нашій сім'ї, Боже, ми пристали перед Тобою, Господь. Перш за все, Господь, я дякую Тобі, Боже, за мою прекрасну сім'ю, Господь, яку Ти дав, Господи. Я дякую Тобі, Господь, за чоловіка, Господь, який заботиться, Господь, який, Господь, робить все, що тільки зможе, Господи. І дякую Тобі, Господь, за всіх діток, Боже. Твоє з них, Господи, вже мають свої сім'ї, Господи. І дякую Тобі, Боже, це велике благословіння для нас, Господи. І цей день, Боже, я дякую Тобі, Господь, за нашу Лілечку, донечку, Боже. Були важкі часи, Господь, в нашій сім'ї, коли вона народилась, Боже. І дякую Тобі, Господь, що ні одного разу, Господь, Ти не був. Боже, Ти виходив нам на зустріч, Господь, коли ми приносили її на руках перед Тобою, Боже. І сьогодні, Господь, вона вже не одна, Боже. Вона стоїть, Боже, з Вадімом, Боже, я дякую Тобі за нього, Господь. Перш за все, Господь, я дякую, Боже, що вони знають Тебе, Господи. Я дякую Тобі, Господь, за їхнє дитинство, за їхню юність, Господи, за церкву, Боже, в якій вони виросли, Боже. Дякую Тобі, Господь, за Вадіма, Боже, що в її долю, Боже, Ти дав його, Господи. Я прошу Тебе, Боже, хай ця їм, Боже, який вони будуть від сьогодні будувати, Боже, ця нова сім'я, Боже, хай тільки буде, Боже, благословенням для окружаючих людей, Боже, хай через їхню сім'ю Ти прославляєшся. Боже, я прошу Тебе, Господь, хай завжди на їхньому, Боже, столі буде хліб і до хліба, Боже. Благослови їх, щоб вони бачили, Господь, нужденний, Господи, кому треба допомогти, Боже, хай їхня рука завжди, Господь, буде протягнута до таких людей, Господь. Боже, благослови Вадіма, Господь, як священника в домі, Господи. Благослови Лілю, Боже, як жінку, Господь, яка устрояє свій дім, Господь, яка заботиться, Боже, яка, Господи, зробляє все, що тільки зможе, Боже. Я прошу Тебе, Господь, благослови їх дітками, Боже. Благослови їх, Господь, здоровенькими дітками, Боже, даруй їм мудрість, Господь, привести їх до Тебе, виховувати їх, Господи, в страсті Твоєму, Боже. А нам, батькам, Боже, дай мудрості, Господи, правильно, Господь, допомагати, Господь. Благословляємо їх, Господь, благословляємо. Дякуємо, Боже, за всіх гостей, Господь, які приїхали розділити з нами радість, Боже. Дякуємо Тобі за батьків, Господь, що вони також присутні, Господь, і з нами разом, Господь. Дякую Тобі, Господь, за Вадіма, Господь, який давав наставлення, Господи, за пастора, Боже, за все, Господь, все хай буде, Господь, Тобою благословенно, Господь. Друга частина, Господь, благослови, Господи, за все Тобі слава, Отцю, Сину, Святому Духу, повіки. Амінь. Хвала Тобі, наш Бог, ми дякуємо Тобі за цей день, за Твою любов, за те, що Ти виходиш нам на зустріч, Господи. За чудову погоду на сьогодні, Господи, що Ти, Ісус, почув молитву, Господи, щоб була хороша погода. І в цей час, Боже, Ти бачиш наших дітей, їх і настають на життя. Господи, я молю Тебе, благослови їх. Благослови Вадіма, Лілю, благослови, Господь, їх. І духовно, і тілесно, Господь, благослови їх в їхньому житті надалі, Господь, храни їх. Дай їм бути світлом, Господь, у цьому світі, де люди бачили їхні добрі діла, прославили ім'я Твоє Небесне, Господи. Дякую Тобі, Господь, за трьох діток, які в нас є, за те, що Ти благословляв нас до сьогоднішнього дня. Господь, благослови надалі, приймі хвалу з наших уст за все, Господь, що Ти виходив нам навстріч, Господи. Благослови також, Господи, другу частину, благослови пресвітерів, служителів, Господь, благослови народ, який зібрався в цьому місті, Господь, доби розділити з нами радість, Господи, укріпи нас надалі, Господь Ісус. Так же нам нам сили йти славити Тебе, храни нас, оце корода зла і гріха, храни наших діток, внуків, Господь, батьків усіх, всю родину, Господь Ісус, наших друзей, прийми очі хвалу з наших уст, за всю Тобі слава навіки. Амінь. Читаю Слово Боже, яке записано Второзаконії, 33 розділ. Це благословення Моїсея, чоловіка Божого,
який говорив, який благословляв всі коліна Ізраїльові. І написано, коли він благословляв коліно Іосифа, то сказав таке слово: «Да благословить Господь землю його вожделенними дарами неба, росою і дарами бездни, лежащей внизу, вожделенными плодами от солнца и вожделенными произведениями луны, превосходнейшими произведениями гор древних и вожделенными дарами холмов вечных, и вожделенными дарами земли и того, что наполняет ее, благословение, явившегося в терновом кусте, да придет на главу Иосифа и на темя наилучшего из братьев своих». Дорога церква, народ Господній, ми сьогодні тут, щоб благословити молодих людей цих. Ця нова, невідома для них дорога, можливо, і нелегка дорога, але коли Бог благословляє, тоді легко йти, тоді легко сражатися, тоді легко побіждати. Давайте ми сьогодні в цій молитві крикнемо до того, який повний дарами своїми благословення. І коли він благословить, то ці люди молоді будуть благословені. І ця сім'я, яка сьогодні народжується, буде благословена Господом. Молимося. Ава, Отче, ах, вічний Бог святий. Ава, Отче, любящий і праведний Бог, Ава, Отче, благословено ім'я Твоє, вроди і роди, святий, праведний, святий, любящий. Ти, Господь, явивший милість нам, Боже, і ми можемо бути в домі Твому. І сьогодні благословляти Вадима і Лілю, Ава, Отче, для нового життя, для благословенного життя. Господи, я прошу Тебе во ім'я Отця і Сина і Духа Святого, благослови, Боже, Вадима, як священника, благослови його як доброго чоловіка і благослови його як доброго батька, Боже святий. Пошли їм насліддя, пошли їм діток, благослови їх дітками, і нехай ця радість буде в домі завсіди для них, Господи. Благослови їх дім, Боже, щоб вони ніколи не мали нужди ні в чому, Боже. Нехай хліб і до хліба будуть на столі їхньому завсіди, Господи. Дай їм, Господи, і куточок тут, на цій землі, щоб вони мали де жити і славити ім'я Твоє святе. Господи святий, прошу Тебе, страх Твій святий нехай буде на їх завсіди, Боже. Нехай, Господи, вони ходять перед лицем Твоїм, як діти Твої, Господь любящий, Ава, Отче. Благослови Лілю, благослови як добру дружину, благослови її як добру маму, Господи. Наділи її мудрістю, наділи її, Боже, силою, здоров'ям, Господи, добрим, щоб вона могла родити діток і благословляти, і устрояти свій дім. Ми поручаємо цих молодих людей, Господи, і цю сім'ю в Твої святі руки і під Твою опіку. І молитва наша в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Перед тобою стоїть ця молода пара, Вадим і Лілія, Господь, ти чув молитву їхню. Як іскренно вони молилися, просили благословення Твого, Господь, яке є так необхідне сьогодні, Ісус. Ти чув молитву Вадима, Господь, який вже 10 років залишився без батька. Але ти є батько-сирот, Господь, ти суддя, справедливий суддя для вдов. І ти хранив його, ти благословляв його, Ісус, дорогий. Хоча він виховувався без тата, Господь, але залишився християнином. Залишився твоїм дитям, Господь, який полюбив тебе. Своє життя посвятив для Тебе, Ісус, і сьогодні він нуждається в Твоєму благословенні, Господь. Я Тебе прошу благословити, Господь, і во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, я їх благословляю на їхнє обоюдне життя. Так, Ісус, благослови, Господь, Вадима, як главу сім'ї, як домашнього священника, Господь, на грибок теж, як доброго чоловіка для Лілі, який буде любити її, цінити неї, Господь, хранити її, Ісус, і оберігати, і благословляти. Благослови Лілю, як добру дружину, Господь, мій Бог, я Тебе прошу, Ісус. Благослови, Господь, Рибо, маму майбутньому, благослови плочрева. Хай родяться дітки тобі на славу, їм на радість, Ісус, дорогий. Я бажаю, щоб ця сім'я була сильна сім'я, щаслива сім'я, благословена сім'я Твою, Господь, а Твоє благословення збагачує і смутку вже не приносить. Ісус, давай здоров'я для них, Господь, храни всякі болезні,
храни всякого нещасного випадку, бережи Ісус, бережи всяких вірусів, Господи, бордаш, Ісус, і храни їх, і будь з ними. Благослови їх матеріально, хай в їхньому домі буде хліб і до хліба, хай буде завжди достаток, хай їхня рука буде відкрита, щоб допомагати сироті і вдові, щоб благословляти, Господь, нуждаючих, Господь. Благослови, Господь, мій Бог мій. Ісус, я вірю, що ти чув молитву батьків, які молилися щиро за своїх дітей. Ніна молилася за свого, Господь, сина, який покидає їхній дім, Господь, мій Бог мій. Ісус, я вірю, що ти чув її молитву також, як вдову, бордаш, благословити її надальше, не залишай ніколи. І хай діти пам'ятають, що в їх є добрі батьки, які за їх заботилися, їх благословляли, за їх моляться, Господь, щоб вони могли навідувати їх, щоб пам'ятали завжди, що їхня забота має бути за батьків, що заповідь за обітницею, вона, Господь, відноситься до них на всі їхні дні життя. Боже, най благословити, Господь, мій Бог, і будь з ними. Ісус, бережи їх від передчасної розлуки, храни, Господь, та Бог, теж від всяких недобрих з них людей. Ісус, дорогий, хай в їхньому домі завжди буде мир, любов і взаєморозуміння. Поручаємо їх твої руки, надійні, святі, благословенні руки, Господь мій Бог мій, ніколи їх не покидай, будь завжди з ними, і прослався ти через всіх нас, ти достойний слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Добре, піднімайтеся, будь ласка. Вставайте, будь ласка. Добре, ми зробили по слову Господньому, але зараз нам предстоїть ще підписати документи, так, як треба це держава, в якій ми живемо. Я просив би дружків принести сюди столика. Да. Принесіть столика, будь ласка, і ми зробимо те, що треба від нас держава. Це правильно. Ми не скриваємо нічого. Ми робимо все чисто і перед державою все відкрито. Я би просив би підійти сюди старшу дружку і підписати документи. Да, можете присісти всі гості, дякуємо. Слово Боже говорить нам так, в Коринфянам є таке місце записане, апостол Павло говорить, а тим, які вступили в шлюб, цебто жінкам, я каже, не я кажу, а Господь каже, не залишати своїх чоловіків. Своїх чоловіків. І тому Ліля, на основанні Слова Божого, ми хочемо об'явити, що ти є законна дружина для брата Вадима Губарик. Вадима Губарик. І також другий вірш, говориться таке слово Боже. І вам, чоловіки, також не залишайте своїх дружин. Нехай Бог благословить вас. Я вручаю вам цей сертифікат в меріч. І на многі дні, і на многі літа. До батьків хотів би звернутися також. Ви пройдете, поздоровите їх. Але я вам надаю таке велике право. Першими їх назвати своїми дітьми. Не требуйте від них, можливо, для них це неудобно, знаєте, сказати тату, мама. Ви зробіть перший цей крок. Скажіть, сину мій і донька моя. А в житті вони навчаться і це робити. І вони будуть і поважати, і любити вас. І так, як молився Вадим, ви знаєте, я хотів би, щоб так і було. Щоб Бог дав їм добробут в цьому житті, щоб вони купили дім, і щоб там і було місце і для батьків, і для тебе, мама дорога. Прошу, підійдіть, ви маєте право
це зробити, а я оголошую їх як нову сім'ю, яка народилася сьогодні в церкві, шлях до спасіння. Це, візьміть руки свої, будь ласка, це Губарик Ліля і Губарик Вадим. Хай Бог благословить. Що Бог з'єднав, людина хай не роз'єднає. Дякую. Прошу, батьки, пройдіть. І також батько Юра Юрович, він також зробить об'яву. Дякую вам всім, що ви прийшли, вас так багато. Перша частина вже закінчується, і в нас сюди буде виход у другий зал. Я всіх запрошую туди. Дякую всім дуже.